Бій на 2,5 години, декілька десятків мін випущено по укріпленнях військових із району Горлівської промзони. Таких обстрілів на цих позиціях не було понад місяць, розповідають бійці. Сплановано, завдали масованого удару, переважно це були міномети. Ну, ближче до наших позицій там працювали кулемети по багатьом точкам, але міномети 80-ті, 120-ті міномети також працювали, ССПГ, АГСи працювали. Доволі так жарко було сьогодні. Противник нехтує всіма домовленостями, стягує до своїх позицій важку техніку. Гуркіт двигунів було чутно за кілька кілометрів, кажуть захисники України. Танчики, скоріше всього, гусенична техніка працювала, приближалася в нашу сторону. Ну, потім, коли бой закінчився, прекратилися звуки, видимо, або десь в засаді, скрилися, або вичекають команди зараз. Розвідники постійно намагаються підійти ближче до укріплень наших армійців. Діють кількома групами по 4-6 осіб. Підлазять, буває там, ДРГ групи. Розізнати, скільки знаходиться живої сили, скільки техніки на наших позиціях. Спостерігаємо і не допускаємо. По українським бійцям регулярно стріляє снайпер, працює професійно, щоразу змінює позиції. Двоє наших бійців загинуло від кулі снайпера. Снайпер доволі з великої відстані працював, з хорошою оптикою, з хорошою гвинтівкою, калібр 12,7. Тобто, скажімо так, це не шахтарі, не тракторист. Почерк ідентичний, як один в один. Щоб дати гідну відсіч, військові мають діяти як єдиний потужний механізм, каже Віктор. На фронт він пішов 2014-го. Просто з Майдану. Львівський залізничник у п'ятому поколінні. На пенсію свої 58 не збирається. Тут не суть в руках. Суть в тому, що якщо ти хоч якось можеш принести хоч якусь користь, да, ти не можеш бігати, да, але ти можеш взяти лопату, можеш копати. Ти знову ж там не можеш щось таскати, але ти добре наводиш зброю, ти можеш стріляти. Віктор жартує, підписав контракт до кінця ООС і вже серйозніше додає – воюватиме, поки вистачить сил. Єгор Логінов, Олександр Хлинін, телеканал «Донбас».